Менше ніж за добу понад 44 тисячі українців виявили бажання зробити щеплення від коронавірусу, повідомляє очільник МОЗ. Записатись до попередньої черги на вакцинацію можна через контакт-центр МОЗ, через портал або додаток «Дія». За неповний день в чергу до вакцинації через портал записалось 5280 людей, через контакт-центр 671 людина, через портал «Дія» 38531 людина. Ці цифри є красномовним підтвердженням готовності українців до вакцинації та їх довіри до системи охорони здоров'я і плани Міністерства охорони здоров'я з подолання COVID-19. Однак частина українців до нових препаратів все ще ставляться недовірливо. Хто знає, що потім прийде? Може, так, допустимо, навіть у кожного людини свій організм. Кожен, ну, їм чуть по-разному, як він може сприйняти. Тобто, ну, вони ж не розробляють кожному вакцину, то, ну, кожному людину, одну на всіх. Ну, це як стаду одному все время щось давати, одну і ту ж їду. У кожного свій імунітет, а вдруг, допустимо, після вакцини мені стане там, знаєте, плохо, що ще може случиться. А для того, що ніхто не застрахований. З однієї сторони, мабуть, боюся наслідки, які будуть, і які, ну, чесно, боюсь, не знаю. Навірно, ну, поки ні. Страшно. Ага. Страшно просто, і все. Дитину. Ну, може, сама б ще можна, як би, ризикувати, але дитиною ні. На даний момент ні. Чому? Розкажу. Немає достовірної інформації поки що. По крайній мірі, та вакцина, яку завезли зараз в Україну, поки що ні. Файзера ж немає. Своєю чергою Максим Степанов запевняє, вакцина перевірена. Сам зробив щеплення минулої доби. Почувається нормально. Ми забезпечили Україну абсолютно якісною, ефективною вакциною. Вакциною, яка розроблена одним із провідними компаніями світу AstraZeneca разом з Оксфордським університетом. Таку саму вакцину використовують в багатьох країнах світу. Експертна група Всесвітньої організації охорони здоров'я дає своє заключення, що ця вакцина безпечна, що ця вакцина ефективна, що ця вакцина повинна використовуватися для захисту від цієї важкої смертельної хвороби. Президент України Володимир Зеленський у соцмережах закликає записатись у чергу в «Дії». Боятись нічого, подаю особистий приклад, пише гарант, демонструючи фото з голеним торсом. Прогнози перемогти коронавірус до кінця року передчасні. Про це заявив директор програми Всесвітньої організації охорони здоров'я з надзвичайних ситуацій Майкл Райан журналістам. За даними ВООЗ, кількість нових випадків зараження коронавірусом у всьому світі зросла минулого тижня вперше за останні півтора місяці. Водночас, за словами Майкла Райана, поява у світі ефективних вакцин проти COVID-19 може скоротити кількість важких випадків протікання захворювань, спричинених інфекцією і смертельних результатів. Нагадаємо, зараз триває перший етап вакцинації. Щеплюють лікарів, які працюють з ковідними хворими, та військових. Ліна Боровик, телеканал «Центральний».